Леся Українка, вже сонечко море сіда. Вже сонечко море сіда, у тихому морі темніє прозора глибока вода, немок це меджу лінніє, на хвилях зелене тринця, червоні іскри блискоті, і ясно огнем нагодять, мов блискавка темна йдуть. А де корабель вас прибіг? Дорога там довга і широка. Біліє, як мармур, як сніг, ледве помітно для ока. Розовіє пінистий край, то зіскра зблисне, то згасне. Ось промінь у стані прощай, веселий, сонечко ясне.